Розкішна сукня усього за 599 гривень. Зрозпокойте її, це можливо. Модна і неймовірно жіночна сукня Севара. Здвоєні розміри і актуальний яскравий принт. А ціна усього 599 гривень. Сукня Севара – це ваша жіночність та привабливість. Приталений крій, спідниця А-подібного силуету та спокусливі рукави у три чверті. Ваш стиль не залишиться непоміченим. Просто обирайте забарвлення з розкішним білим принтом або яскравим червоним. І оригінальний образ готовий! На свято, на прогулянку, на зустріч з друзями та навіть на роботу. А здвоєні розміри від 46 до 56 дозволять підібрати саме вашу сукню, яка ідеально сидить на фігурі. А яка тканина? Преміум трикотаж Отто з бавовною та віскозою у складі. Абсолютно не мнеться, відмінно тягнеться і тримає форму. Неймовірна сукня Севара усього за 599 гривень. Порадуйте себе стильною обновкою. Телефонуйте!